Це переказ книжки в моєму, особистій інтерпретації з коментарями з вашого і нашого спільного технічного життя. Ці приклади можна розширяти. Основний меседж, що ви просто трошки розширили власну свідомість і розслабилися в суботу вранці. Тут багато очевидних речей в стилі капітана очевидність, але коли осмислити всі слайди якби по частинкам, потім зібрати якусь велику картину, мені здається, що вона взагалі має сенс. Плюс не забувайте, що Чалдіні теж суб'єктивний чувак, і він теж десь взяв інформацію і інтерпретував її як хотів. Тому це просто думки в голос. Хто такий я і чому я про це розказую? Я про це розказую, тому що мені сподобалась книжка. Я технічна людина, я пишу код на Java інколи, коли маю настрій. Є прихильником гнучких практик розробки, заснував цю ком'юніті і виступаю в основному по Україні на різних конференціях, включаючи Java Day, XP Days Ukraine і де ще я виступав? JConf. Тому я не є якби людиною гуманітарієм. Я говорю просто з точки зору технічних речей. Чалдіні сам каже, що багато речей з цієї книжки можуть бути використані во зло, якщо хотіти. А можна і на користь людині, навіть якщо вона про це не здогадується. Тому кожен раз, якщо ви почуєте якусь інформацію, думайте про те, що краще зробити щось на добро, чим зробити на зло. Чалдіні в своїй книжці каже, що ми всі впливаємо один на одного. Ну, ясне діло. Це буде багато капітан очевидних речей. І ми впливаємо на один одного через зброю впливу. Він сказав, що він вважає, що є 6 найпопулярніших зброй, засобів впливу. Це принцип взаємного обміну, принцип послідовності, принцип соціального доказу, принцип прихильності або вподобань, принцип авторитету і принцип дефіциту. Ці принципи дуже важко розглядати один незалежно від іншого, тому що все в нашому житті дуже пов'язане. Але сама книжка і моя презентація буде побудована таким чином, що ми спробуємо розглянути кожен із принципів окремо, але потім вони складуться в якусь велику картинку. Презентація, вся інформація, всі слайди є вже викладені в публічному доступі, тому не треба нічого записувати, хіба якщо якусь удачна шутка може бути, тоді можете записати. Так, за це взагалі не паритися. Що ж таке засоб впливу, да? Як Чалдіні розуміє, яким чином люди можуть впливати один на одного? Чалдіні каже, що основна причина, по якій взагалі можна впливати на людей, це те, що люди здатні в певних ситуаціях мислити стереотипно. Але він вживає слово не stereotype, да, по-англійськи є ж таке слово. Він в своїй книжці вживає слово shortcut. Шорткат як найкоротший шлях, найекономніший, найраціональніший. І це говорить про те, що в якійсь такій банальній ситуації наш мозок намагається не паритись, а йти по якомусь найвідомішому, найкоротішому шляху, який може бути як хороший, так і поганий, ясне діло. Тому люди взагалі можуть реагувати розумно і правильно, тоді, коли в них є багато часу аналізувати якусь ситуацію, думати причини, наслідок, мотиви, тоді, скоріше за все, на уловку цього шортката дуже важко попасти. Але коли в нас нема часу, ми спішимо, це не є нашим пріоритетом, ми мислимо шаблонно і стереотипно. Да? Ілюстрація цьому приклад, що мислять наші бабушки під під'їздами, коли проходить особа, яка отак от виглядає. Або така ситуація, да? На вулиці, особливо чоловіки люблять опускати вікно і щось сказати, коли бачать прекрасну пані в непристойному джипі, на який вони не накоплять за все життя. Тому дуже багато є прикладів саме стереотипів в нашому суспільстві. Якщо щось дорого, значить це якісно. В основному це так, але не завжди. Стереотип стосовно хлопчиків і дівчат. Стереотип стосовно одягу, стереотип стосовно блондинок, стереотип стосовно, не знаю, товарів українського виробництва. От я, наприклад, шукаю зараз таку цеглу якби в інтер'єр, щоб зробити типа лофт, да, обклеїти стіну. Заходжу в Лео Кераміку, метр квадратний 1200 гривень.
Я офігіваю, у мене стіна там на 20 квадратів, це штука баксів чисто на плитку. Я заходжу в епіцентр, знаходжу не сильно відрізняючусь плитку, яка коштує в 11 разів дешевше. В 11 разів. Але написано «зроблено в Україні». Такий думаю, напевно, галіма. Це стереотип. Тобто я не витратив час, не почитав про фірму, не зрозумів, чому наскільки переоцінена польська. Я просто включив в своїй голові стереотип. Ця доповідь орієнтована в основному на девелоперів і на тих лідів PM-ів. А тому більше прикладів з IT буде пов'язано саме з цієї сфери. Але люди, HR, рекрутери теж, я думаю, багато чого з цього можуть винести. Коли ми є айтішники, в нас завжди є стереотипи. Наприклад, у нас є легасі проект, якийсь там, не знаю, десятирічної давності. Коли айтішник попадає, йому кажуть, ти йдеш на легасі проект, він що думає? Окей. Там є замовники, говориш, будемо писати тести, будемо писати юніт-тести, інтегрейшн-тести, акцептанс-тести. Замовник каже, це ж дофіга часу. Хай він потім просто подумає, що якщо тестів не буде, то скільки часу в нього буде займати повний regression cycle, да? І скільки він потім буде фіксити баги, які можна би було виявити на рівні тестів. Тобто, можливо, краще інвестувати час зараз, замість того, щоб інвестувати час потім. Але це стереотип. Дуже часто замовники говорять, тестування займає багато часу. Айтішники дуже люблять сказати конкретно, завжди, вголос, публічно, увірено, з розстановкою, що якась технологія унила ге. Просто, такий вброс. Вони не розуміють, чому вона унила ге, в якій ситуації вона використовувалася і була унила ге. Але, або ще краще, ми в бані з Петєю сиділи, і Петя сказав, що технологія унила ге. Я запам'ятав на все життя, що саме ця технологія погана, і тепер всюди, де треба питати мої думки, де не треба, я буду казати, що вона унила ге. Дуже поширений стереотип, типу, моя хата з краю, да? В мене є тімліт, він порішає. PM знає, що відбувається, навіть якщо PM менеджить 10 проєктів, у нього вагітна дружина і він будує третій особняк під Львовом. Звісно, він знає, що саме на вашому проєкті зараз конкретна попа. Ну і найпопулярніший стереотип, який мене найбільше напрягає, в мене була якась проблема, особливо це в таких дядьків, як я вже, да, скоро, за 30. Коли я був джуніором, у нас була ця таска, ми її так от рішали. О, ця таска сучасна, схожа на ту, десятирічної давності. Ми будемо її фіксити так же само. За 10 років багато чого помінялось, тому треба цей стереотип, що схожі задачі мають схожі рішення, теж в собі викорінювати. Я вас просто на якусь хвилю налаштовую, да? Таких стереотипів є купа в вашому житті. Ви просто задумайтесь. Тепер про інші приклади. Яким чином люди можуть впливати один на інше. На принцип контрасту, да? Дуже важливе значення має порядок об'єктів, людей, речей, в якому вони представлені. І порівняння одного відносно іншого. Да? От спитайте чоловіків, сорі, я люблю сексистські жарти, і тому у нас така тут обстановка трохи. От чоловік спочатку знайомиться з симпатичною дівчиною, а потім з красунею. Чи спочатку знайомиться з красунею, а потім з симпатичною дівчиною? Це має значення? Джек Деніел створить цей Тому це спірний момент. Тобто, якщо ми руку спочатку засунемо в гарячу воду, а потім в холодну, і навпаки, то спочатку холодна вода після гарячої нам покажеться ще більш холодніше, ніж була до того. Симпатична жінка, реально гарна, симпатична, після якоїсь мега-красуні, нам покажеться на порядок менш симпатична, чим вона насправді є. Чисто за рахунок принципу контрасту. Цим принципом контрасту дуже сильно, от я в Львові 5-й рік, да? Я нарешті квартиру купив. А до того я скитався як бомжара по всім районам Львова. І коли я перший раз приїхав, показують мені ріелтори одну квартиру. Ну повне ге, ну вообще. Потім другу, вообще жесть. Третю, ще дорогшу, ну вообще жесть. І потім показують п'яту квартиру, яка на мінімальну дельту краща, ну чуть-чуть.
Така ванна, в яку нарешті можна зайти. Все. І за рахунок принципу контрасту тобі здається, що це все треба брати. Такого більше немає і не буде. Бери, чувак. Пофіг, що ті 4 квартири тільки предназначені для того, щоб постійно водити людей, і водити, і водити, і водити. Інша проблема. Це я взагалі в Польщі перший раз там зіткнувся до того, як купив книжку. Друг мене запросив на весілля. Як чуваки ходять на весілля? Одівають костюм з випускного з універа, і потім в ньому ходять. Але, слава Богу, роки дають своє. Я думаю, все, треба нарешті от саме до цього друга піду, візьму, куплю кльову рубашку, сорочку, штани, взуття і прийду кльово. Приїхав в Польщу, такий кльовий бренд у нас відкрився недавно, але я офігів з цін в формі, ви там не купляєте. Massimo Dutti дуже хороший бренд, і в Польщі відсотків на 40 дешевше. І я такий, гоп, одіваю рубашку, кльово, штани, офігенно, купляю шкіряний ремінь, вообще шикарно, просто аж кайфую сам. Набрав на таку суму, мозок взривається, і тут підходить така дуже розумна жінка-продавець і каже, ну у вас же ж кроватка є? Я такий, кроватка є, ну яка, з того ж костюму. Думаю, під шумок уже треба і взяти. Вона каже, от офігенна кроватка, гоп-гоп, мені зав'язує. І я дивлюсь, ну просто шикарно. Ну, вообще, і ще друг біля мене такий піддакує. Типа, надо брати. Я кажу, надо брати. Іду на касу, кроватка, сама кроватка коштувала дорожче, ніж штани. Окей? Це принцип контрасту. Ти спочатку купляєш дорогу річ, потім всі аксесуари тобі накидують під шумок, і ти ловишся на цей засіб впливу. Ну, я про це все розказав. Таких елементів є дуже багато. Як це можна використовувати в ІТ? Да? У вас є цікава задача, ну нереально цікава задача, яку всі хочуть робити з девелоперів в тіні. Ви комусь з девелоперів цю цікаву задачу, як нагороду, даєте. А під шумок докидуєте все у миле ге, поки він щасливий, що йому впала ця цікава задача. Принцип контрасту спрацює. Далі, ви не хочете, ви хочете людині в якусь важку, так же само задача. Ви нарешті проштовхнули важку задачу, і є купа простих такої рутини роботи, яку ніхто не хоче робити. Ви теж під шумок йому докидуєте, коли він уже продавлений. Ну і найголовніше, народ, айтішники, ви ніколи не думали, в якому порядку вам розказують про проекти на інтерв'ю, да? Розказують униле ге. Потім трохи краще, чим униле ге, і ти вже думаєш, боже, просрав 1.5 години часу, приїхав цей нещасний офіс. Мене тут мучили ці мега-круті технічні інтерв'єри, а проекти, оказується, униле ге. А потім третій проект, який був ціллю з самого початку, розказується на контрасті по відношенню до двох попередніх. І спрацьовує принцип, як з квартирами. Що-то інтересне, і ти вже такий задумався. А насправді ті два проекти, вони просто для галочки тобі розказали, і можливо вони ніколи не були самоцільні. Ну, наприклад, коли я розказую про проекти, я розказую саме так. Людям подобаються причини. Тобто неважливо, Чалдіні, це все з книжки Чалдіні, я це не придумав. Людям подобаються причини, тобто людям не важлива навіть сама причина. Людям наскільки важливо почути фразу «тому що», коли в реченні є фраза «тому що», вже людина підсвідомо здатна швидше погодитись, чим без фрази «тому що». В стилі там «позич мені $1000, тому що мені треба $1000», вона працює краще, ніж фраза «позич мені $1000», тому що людям подобається чути причину. Ще один засіб впливу, про який говорить Чалдіні, ми ще до цих 6 не дійшли. Я вас просто на хвилю. Презентація довга, ви ж не зря прийшли. Ілюстрації гарні, можна дивитися. Це такий дуже контроверсійний, і багато моїх колег з цим сперечаються, і я теж погоджуюсь, але це треба мати на увазі. Це ефект капітанства. Що він говорить? Що людям властива, без автоматична, нераціональне погодження з рішенням того, кого ми вважаємо капітаном. Наскільки нераціонально, що ми готові навіть жертвувати власним життям,
просто, щоб виконати то, хто в наших очах є капітаном. Це пішло в першу чергу з авіа, тому і ця ілюстрація. Що коли почався бум авіабудування, в певний момент кількість аварій дуже сильно виросла. І не могли зрозуміти, чому аж так. Тобто були якісь регулятивні норми, які діяли. Виявилось, що в певних ситуаціях думка капітана наскільки важлива, що пілот, навіть знаючи і розуміючи, що саме ця команда взагалі є нелогічною і призведе до падіння, все одно її виконував, тому що це говорив капітан. В більшості випадків це дійсно і працює, і в літаках потрібна саме ця неконтрольоване погодження. Але ключова фішка, яку хотів сказати Чалдіні, що навіть важливість власного життя є меншою в порівнянні з тим, що говорить капітан. Це типу, ключова меседж. Чому я вважаю, це має значення? Ми дуже часто в своїх очах бачимо капітанів наших, які ведуть наш проект, нашу компанію кудись. Це великі сіньор-девелопери, яких ми поважаємо, це там, не знаю, тім-ліди, піеми, whatever. І на помилки цих людей ми не зважаємо, тому що ми думаємо, це ж наш капітан, він знає, що він робить. Я не буду йому перечити, я навіть не задам питання, а чому? Тому відбуваються проблеми. Це зрозуміло? Це цікаво? Окей, вступна секція на цьому завершена. Ми будемо говорити про перший принцип, про принцип взаємного обміну. Це ще раз, згідно Чалдіні, один з основних засобів впливу. Капітан очевидність нам підказує, що ми як люди, нам подобається робити послуги один одному, надіятись на зворотні послуги і ставитись до людей так само, як вони ставляться до нас. Це, в принципі, непогано. Приклади принципу взаємного обміну. Послуга за послугу. Дуже добре працює в політиці, потім перетворюється в суцільне кумовство. Да? Є подарунки на день народження. Да? Ти такий гоп, з якимось чувачком познайомився, там пару раз пили каву на кухні. А він гоп, з днем народження тебе поздоровив. І не поздоровив, а щось подарував. І ти такий гоп. Знав же, коли в цього чувака день народження, я ж не буду лохом, да, його очам. Я теж йому щось подарую. Працює принцип взаємного обміну. Наприклад, з людьми не спілкуєшся, а потім, там, не знаю, хтось з роботи, колега, запрошує тебе додому там, побухати. Запросив, кльова вечірка, і потім ти через місяць організовуєш в себе вечірку. І ти думаєш, запросив, а всередині щось так от є три там. Пів офісу запросив, а тих людей не запросив. Ти думаєш, блін, вони ж мене запросили. І запрошуєш. Або якийсь вияв, там, не знаю, подаруночки, там, незначні, сувенірку дав, то все. Я не кажу, що це все погано, я просто кажу, що це все відбувається. І принцип взаємного обміну взагалі сам по собі не є поганим. Тому що ми так розвиваємося, як людство, комунікуємо, робимо послугу, нам послугу і спільними, то, що американці називають win-win approach, да? Ми якби кудись рухаємося. Але принцип взаємного обміну, як і всі інші, можуть бути використані проти нас. Наприклад, це правило наскільки сильне, що незалежно від того, чи людина тобі подобається, чи не подобається, ти будеш намагатись його виконати. Тобто, якщо тобі подарує подарунок чувак, який тобі неприємний, чи як людина, чи візуально, чи whatever, ти все одно, незважаючи на те, що він тобі не подобається, будеш намагатись зробити подарунок у відповідь. Можливо, не такий великий, не такий крутий, але все одно ти не відмовишся, навіть якщо тобі людина не подобається. І найголовніше, до чого призводить? Це призводить до боргу, про який тебе не просили, да? Ти собі жив собі спокійним життям, і тобі подарували подарунок. І ти вже відчуваєш себе винним, зобов'язаним. Ти цього ж не хотів, ти хотів просто жити, пити каву в офісі. А тобі подарунок. Як результат, та людина може ініціювати це правило і використовувати це правило проти тебе. Це перша, дуже така важлива річ. Друга, да? Ну, Рінат Ахметов пригласил меня на день рождения. И что подарили? Ну, кому что? Мне телевизор, да? Це та же сама історія, да? Тобі, там, не знаю, тобі подарували, whatever, не знаю, книжку.
А подарувала книжку реально якісну, дорогу, там, яка коштує там, не знаю, там, 300 гривень. А ти знаєш, що в цієї людини дохід там, 2000 гривень. Для цієї людини 300 гривень тобі книжку подарунок доволі важливий. І ти думаєш, ну це десь там 1/7 його місячного доходу. Доход айтішника трошки інший. Да? І ти йдеш до цієї людини на день народження і думаєш, що йому купити. Купити книжку за 300 гривень, якщо ти знаєш, ну плюс-мінус, але думаєш, ну може на 1/7 доходу тоді йому купити. І виходить нечесний обмін. Тобто я тобі, ти мені, але втрачається чесність. Ну і третє, про що найголовніше, як використовується цей принцип, це принцип називається відмова, потім знову наступ. Наприклад, я кажу щось, прошу тебе про якусь послугу, якусь таку неймовірну. Ти від цієї послуги відмовляєшся. Я потім кажу щось менше, тобто йду на поступку і пропоную тобі менший варіант. Ти відчуваєш цей момент, що я типу, прогнувся, да? Пішов на поступку. І скоріше за все на те, що я тобі пропоную потім, ти погодишся. Але основна фішка, що то перше, яке я тобі запропонував, для мене не було самоціллю, для мене було самоціль друге. Але щоб ти погодився. Наприклад, дуже часто працює. Дуже важка задача. Підходиш до чувака, кажеш, тут треба накодити, бла-бла-бла-бла-бла. Чувак просто офігіває від складності. Ти сам офігіваєш від складності. І кажеш, це все треба там за 2 тижні нафігачити. Він такий, боже, в нього очі вже бігають, кипить. Він каже, ні-ні-ні-ні-ні. Ти що, це нереально і аргументовано тобі по пунктам розкидує, чому це нереально. Ну і правильно, чувак розумний, дійсно, кажеш, це нереально. Ти кажеш, слухай, давай за 2 тижні тоді зробимо просто скелет, там прототипчик і такий от один user flow. Це реально? Він такий, ну, в порівнянні з тим, так, да, звісно, і погоджується. Основна задача, що ти і хотів ізначально, щоб на це погодився. Ти ж не дурний, ти ж теж можеш код писати, коли настрій хороший. Так же само, коли дуже цей принцип контрасту доповнює принцип взаємного обміну. Тобто ти робиш людині послугу, ти відмовляєшся від того, що ти хотів. Пропонуєш скучну задачу, людина каже, боже, це ж таке униле, ге, я уволюсь нафіг, коли мені таке було. Ні-ні-ні, давай, о, в мене тут є щось цікавіше. І даєш типа цікавіше. Хоча насправді то типа цікавіше було самоціллю самого початку. Наприклад, я підходжу, кажу, там, хочу на Java One поїхати, компенсуєте мені поїздку на Java One в Сан-Франциско, назад, там, проживання в готелі, ну, я дуже хочу, хороший працівник. Ні-ні-ні, в нас бюджету нема, ти що? Ну, давайте я тоді поїду в Київ. В Київ, ок. Добре, що нікого з керівництва нема, а відео і так не дивиться. Ну і так же само рекрутери працюють. Ви на це, ясне діло, не ловитесь. Ще раз кажу, коли ви сконцентровані, коли ви маєте час аналізувати, що відбувається, коли в цьому є ваш великий інтерес, ви ніколи на це не попадете. Ви на це попадете тоді, коли мало часу, ви спішите, у вас немає якогось інтересу, ви тоді попадете. Ну така дуже популярна тема в рекрутерів колись була і зараз є. Там тобі щось пропонують, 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 якісно з тобою душевно спілкуються, симпатичні дівчата з офігенними фотками в LinkedIn. Ти такий щасливий, в робочий час фігачиш. А потім вони кажуть, ну що, прийдеш до нас на інтерв'ю? Ну ти такий, ні-ні-ні-ні-ні, та ви що, та ви там тусьо, татуха логіки, там бла-бла-бла. Вони кажуть, ну давай когось хоч порекомендуй. І ти внутрішньо думаєш, боже, така гарна дівчина, годину на мене витратила, щось пропонувала, то все. І хоче рекомендувати. І ти реально, мозок включається, ти напрягаєшся. Ти просто сидів кодом, ти нікого не трогав. Ти хотів заробляти бабки і насолоджувати життя. А тепер твій мозок париться про те, що ти згадуєш всіх своїх знайомих, кого ти можеш порекомендувати. Тобто тебе вибило із зони комфорту, тебе. І ти напрягаєшся, дійсно думаєш, рекомендуєш. Потім, ясне діло, ти на це вже не ведешся. Тому що ти розумієш, що це був трік. Але коли перший раз ми попадаємо в такого роду ситуації, ми завжди попадаємо, тому що ми спішимо, хочемо бистренько розібратись, не напряжно. Включається, що шорткат?
Багато людей думає, що треба відразу відмовлятись. Не треба відразу відмовлятись. Послуха за послугу – це хороший принцип. Так вибудовується комунікація, там, так потім стають друзями, так потім дійсно якісно бухають і проживають спільне життя. Але треба завжди думати, чи це зроблено по щирості, чи нема цього внутрішнього відчуття, що я комусь щось винен. Якщо в тебе починає всередині виникати почуття, що я це не хочу робити, я просто винен, значить, скоріше за все, це був нечесний обмін. А якщо ти там заплатив за пиво друзякам, потім друзяки за тебе за пиво заплатили, ти там приніс пляшку віскі, тобі принесли пляшку віскі, і ти відчуваєш, що кльово просто проводити час, це нормальні людські стосунки. Нація так взагалі розвивається, людство розвивається. Але як тільки є внутрішнє відчуття на йо, значить, до побачення. Окей? Ми з вами проговорили про перший засіб впливу, незалежно, принцип взаємного обміну. Думаю, він зрозумілий. Другий принцип – це принцип зобов'язань і послідовності. Цитатка. Леонардо да Вінчі фігню не посоветує. Ми хочемо бути послідовно в тій чи іншій мірі. І коли ми зобов'язались в якомусь напрямку бути послідовними, нам дуже важко від цього відмовитись. Наприклад, я сам себе ловлю часто на тому, що теж попадаю на цей принцип. Да? Наприклад, я люблю важку музику. Ну, об'єктивно. Їжджу на концерти, слухаю все просто, від брутальщини до попсятини. А інколи в мене буває наслід, коли просто беру і на ничку включаю там Арміна Ван Бюрена в машині. От просто хочеться от для душі, такий от день, да? І в своїх очах я трошечки такий непослідовний. Ну, але ж мені пофіг, да? Я хочу розслабитись. А потім сідають в мою машину мої брутальні друзі-металісти, да? І вони такі, Тарас, що це грає? І я такий, йо-майо. Я відразу переключаю бігом. Або я, наприклад, люблю певний бренд в одязі. Склалось так в життя, да? І ти його купляєш. А потім заходиш в магазин і бачиш, що бренд зіпсувався. От став униле ге. І він не коштує тих грошей. Але ж оця тяга, пристрасть до там якогось значка чи так далі, от вона в тобі всередині будлить, і тобі хочеться бути послідовним. До чого це я? Про IT будемо далі, тепер не про тільки про IT. Чалдіні розказує про відомий експеримент. От я, наприклад, був на Кіпрі один день. Це довга історія, як я попав на Кіпр на один день. Я був, ясне діло, ти сам. Я йду, хочу скупнутися. У мене рюкзак, в рюкзаку бабки, кредитні картки і так далі. І треба лишити речі на пляжі і піти плавати. Так от Чалдіні розказує про відомий експеримент, що коли чувак демонстративно підходив до групи людей, всі бачили, що він один, він лишав свої речі, йшов плавати, підбігав ворюга, брав цей рюкзак і біг, то в цьому випадку менше 50% людей навіть галас якийсь робили, а не то, що там починали бігти за них. Да? Тобто всім було пофіг, хоча всі бачили, що це не його рюкзак, що це який ворюга і так далі. Як тільки потім цей же самий чувак підходив до іншої групи людей і сказав, я перепрошую, я тут один, я лишаю речі, я йду плавати, чи не можете ви глянути? І чекав, поки люди скажуть, да, ми глянемо. В цьому випадку 98% людей зривали з міста і бігли по пляжу за тими речами. Чисто через те, що вони дали зобов'язання. Я подивлюсь за речами. Це зрозуміло? Ви ніколи не думали, чому вам дають всякі петиції підписувати, да? Тупі. Там, я не знаю. Я за те, що я там не знаю, буду за безпеку руху на дорогах. Ну який ідіот проти безпеки руху на дорогах? Да? І ти підписуєш, я Матішовський Тарас Володимирович, дані якісь і підписи своєю ручкою там ставиш. А в Штатах так і робили, підписували, а потім через 2 тижні обходять дома і кажуть,
Ми тут хочемо робити якісний пішохідний перехід, який підвищить безпеку на дорогах. Чи не хочете ви скинути трошки баблішок, щоб ми його побудували? І ти гоп, я ж зобов'язаний, я ж за безпеку, я ж підписав. І як результат, ті люди, які підписали, давали бабло значно більше, ніж ті, які не підписали. Підсвідомо. Є інші ситуації, я про них зараз говорити не буду, ми і так не встигнемо, але скуратора і так нема. Тобто ключова річ в зобов'язаннях – це те, що воно сказано в голос або написано. Якщо написано, це взагалі підвищує дуже сильно важливість цього. Це має бути сказано публічно. То, що ви сказали публічно, змусить вас цьому виконувати значно більше. І ваші дії будуть більш сфокусовані тоді, коли те, що ви робите, вимагає більших зусиль. Тобто, хорошим зобов'язанням, я це бачу у своїх колег в Фейсбуку, хорошими зобов'язаннями буде, наприклад, щось таке, да? Відкрити Фейсбук і написати, там, я кидаю курити з понеділка. Ти робиш це публічно, ти робиш це сам своїми руками написав, і це реально заява. І такого роду заяви допомагають тобі дійсно кинути курити. Тому що всі будуть потім тебе питати, ну що, ти кинув? Молодець, чувак, я горжусь, я от не можу, а ти почав, і так далі. Тобто, принцип зобов'язань, він не є поганий як такий, коли він використовується правильно. Але є інші речі, коли його можна якби використовувати теж на добро і на зло. Наприклад, людину можна заставити, щоб вона сказала, що вона щось зробить, публічно, загально. Я з завтрашнього дня буду писати тести. Коли людина на мітингу це сказала, ймовірність того, що вона почне, буде значно більше, ніж без цієї фрази. Наприклад, чому заставляють писати екшн-айтеми після мітингу? В основному, якщо екшн-айтеми пише та людина, яка ще за більшість речей в тих екшн-айтемах відповідає, ймовірність того, що вона їх виконає, більше, ніж без цього. Тому що людина пише на all-list, типу, після, за результатами цього мітингу ми обговорили і вирішили. Перше, друге, третє, четверте робимо, я за це відповідаю. За п'яте, шосте відповідають Вася, ми синкаємося за тиждень. Лист пішов, всі його бачать. Ти підсвідомо знаєш, що в тебе буде зобов'язання. Так же само хороша практика є після важливих якихось таких рішень записувати все на Wiki-сторінці. І коли ти робиш Wiki-сторінку сам своїм ім'ям і так далі, і всі її бачать, це в твоїх очах підвищує важливість, тому що ти береш на себе зобов'язання. Це зрозуміло? Так же само це може бути використано проти вас. Якщо люди знають вашу слабкість до якихось зобов'язань, вони можуть маніпулювати, знаючи, що у вас є до цього схильність. Всі це розуміють. Тому, коли ви живете своє життя, час від часу подумайте, чи я роблю це дійсно, бо я хочу це зараз робити, чи я роблю це, тому що я так постійно робив. Тому інша цитатка з книжки. Що на людську мову, що дурна послідовність – це властивість недалеких умів, так? Тобто будьте послідовними, але включайте мозок. Далі. Принцип соціального доказу. Це третій, ще раз нагадую, третій засіб впливу, як казав Челдіні. Знову цитатка з книжки. Всі розуміють? Всі? Добре видно взагалі? В чому полягає принцип соціального доказу? Коли ми попадаємо в ситуацію, коли ми не знаємо, як правильно, ми вважаємо, що є правильно, в залежності, як інші вважають, що є правильно. Ви думаєте, ні? Наприклад, приїжджаєте ви за кордон. Я дуже часто цим принципом користуюсь і попадаю. Приїжджаю з-за кордону, наприклад, в тот же Кіпр, гуляю по набережній, там 100-500 однакових ресторанів. Мені треба вибрати ресторан, де похавати, в який ресторан ви підете. Де багато людей ще. Залежно від настрою. Якщо в однині, то тут направо, якщо
Ні, я сам гуляю по набережні, мені треба якісно поїсти. Щоб мене не надурили. Щоб мене не надурили. Я ж в туристичному місці боюсь. Ти йдеш там, де місце і йдеш. Так, зайду в то місце, де сидять багато і багато місцевих. Тобто я вважаю, що є правильне в цій ситуації, вважаючи, що правильним є то, що інші вважають правильним. Ці люди, які там розбираються. Місцеві ж не так багато заробляють, як туристи. Вони, відповідно, підуть в той же заклад, який вони можуть собі дозволити, значить там що? Good value for money. Наприклад, коли ви кидаєте чайові на Glory Jeans, от в Glory Jeans заходиш, а тепер на Glory, да? Заходиш, береш там дорогущу піроженку, дорогущу смачну каву, офігіваєш, що ти каву з піроженком їси, як в Європі, підходиш і на тебе давить оця банка з чайовими, де вже купа бабла. Ви хоч раз бачили, щоб попрошайка стояв з пустою шапкою, або там, щоб скринька для чайових була пуста, без копійки. Це принцип соціального доказу. Хтось уже кинув. Значить, це правильно, щоб і ти кинув. Це зрозуміло? Далі. Саме популярне в американській темі колись було, це цей сміх. Шутка відбулася на фоні сміються. Там було смішно. Якщо ти не смієшся, ти мудак. Я, наприклад, єдиний американський серіал-комедію, який я обожнюю, дає цей сміх, єдиний. Це друзі, так? Да? Ти дивишся, там реально смішно. Я зараз був у друзів в Києві, вони фанати Big Bang Theory. Сорі, якщо зараз когось задіну якісь чувства. Ну я продивився цілу серію 25 хвилин, бо так. А на фоні було сміху просто, тобі підказують. Тут смійся. Якщо ти не смієшся, ти не шариш в цій житті. Дуже кльова тема принципу соціального доказу, це, наприклад, от радіо, дивишся, такий голос такого мужчини, ну такий, з яким би ти хотів випити пиво. Він говорить, от що для мене важливо в житті. Важливо там це сім'я, будинок, щоб моїм дітям було добре, качельки, гараж, фамілія, будинок ваших сімейних цінностей. І ти такий, блін, і це ж і мої сімейні цінності, мужик такий схожий на мене. Піду я хоч почитаю про ту фамілію. Або, наприклад, коли там кредит рекламують, на кредит не показують якогось олігарха на Мазераті, який каже, о, мені би ще 100 мільйончиків кредит. Показують такого ж обичного, там, коли я був студентом, такий же студій. О, мені не хватило на ноутбук, я пішов, приватбанк, взяв кредит. І людина така ж, як і ти. Тобто ти не знаєш, чи правильно брати кредит, чи неправильно, а тобі от підказують, такий же чувак, як і ти, робить так, значить і ти так роби. Цей принцип працює дуже добре, коли ми не впевнені або є якась двозначність. Да? От я, коли гуляю по Кіпру, я не впевнений. Я не знаю, що вибрати, я дійсно почуваю себе дискомфортно, тому що я міг відкрити TripAdvisor, нормально собі погуглити, але ні, я спішив, вибіг з готеля і в останню секунду вирішив, що я десь таки сяду. І коли ми хочемо зробити якийсь вибір, ми дивимося, що роблять люди, схожі на нас. Ну ви подумайте, там, не знаю, сидять айтішники, і айтішники в певний момент купляють певного типу машини, да? І ти піддаєшся впливу, думаєш, і мені треба машину. Навірно, всі ж беруть. І я, напевно, послухаю їх і теж візьму те, що вони радять. Або всі купляють житло. Є такий популярний комплекс, де всі купили галяне в обіду в бельгійське містечко. Да? У мене половина айтішників купили хати в бельгійському містечку. Там таке відчуття, що буде просто рекрутери з поверх на поверх. На дошці об'яв, там де типа прибирання, ЖЕК там чи що, ОСББ, вакансія. Тому що люди не знали, як правильно, а купівля квартири – це такий важливий, суттєвий вибір. В тебе дуже невизначеність, страх, да? І ти слухаєш людей, які схожі на тебе. Звідки вони знають? Вони в такій же самій невизначеній ситуації. Можливо, вони дійсно провели аналітику, там, не, порівняли ціни. Ну тоді задай їм це питання, а не просто роби так, як роблять інші. Да? Частиною принципу соціального доказу є дуже відомий феномен.
Його дуже важко з першого разу сказати, щоб виговорити. Да? Феномен називається феномен плюралістичного невігластва. Чому він полягає? Дуже просте формулювання. Бувають ситуації, коли ми особисто, як людина, з чимось не згідні. Але ми неправильно припускаємо, що група з чимось згідна. І як результат, ми відмовляємось від власних переконань і погоджуємося з тим, що вважає група. Це звучить трохи абсурдно. Принцип був розкритий і сформульований на базі розслідувань, зґвалтувань і вбивств в Нью-Йорку. Коли середь біла дня, дуже в 70-х роках, по-моєму, дуже багато було в певному районі, в таких публічних містах, чуть ли не в парках, в провулках і так далі, було багато вбивств і зґвалтувань. І питали у людей, ви що там, не чули, не бачили, що відбуваються крики, стони і так далі. Але як результат, люди вроді би щось чули, вроді би щось бачили, але припускали, що інші так же само теж мають почути і побачити. Але так як ніхто нічого не чув і не бачив, їм здавалося, що нічого і не сталося. Це дуже сильний реально психологічний ефект. Найчастіше він проявляється, коли ми, наприклад, недавно вже, 2 роки назад, з колегою йдемо по проспекту Свободи. Вечір, 6 вечора, йдемо, там біля цього гранд-отеля, мужик лежить. Що всі люди? Валять. Спіть жить. Да? Ми такі зупинились, друг на друга задумались. Внутрішньо ми відчуваємо, що щось не так. Дивимося на багато людей. Багато людей вважають, що все нормально. І хочеться сказати собі, нафіг мені ці проблеми вообще. Все нормально. Дивимося, вроді не алкаші, вроді все окей. Починаємо його трохи коливати, бачимо, що мужик просто, або втратив свідомість, впав і в нього на голові, така як гематома, і тече кров. І ми бігом, давай, Тарас дзвонив в швидку, він дзвонить в швидку, я кажу, сорі, Тарас, ми вже щось зробили, ти дочекайся швидкої, я дійсно мушу бігти. Він дочекався швидкої, мужика взяли, пихнули і відвезли. Це спрацював принцип плюралістичного невігластва. І він полягає в наступному. Якщо ніхто не напрягся, якщо ніхто не бачить існування проблеми, то проблеми і нема. Окей? Вдумайтесь в силу цієї фрази. Якщо ніхто не збентежений, то нічого фігового і не сталося. Тепер, коли ми повертаємося до розробки софта, це сплош і рядом. Приходиш на роботу, на стендапі, хто що робив, я фічі фіксив, я то, я там в себе. Я кажу, народ, а лист прийшов, білд розвалений. Так я ж в свої бренчі там фіксую, я в свої. Народ, ми в цей момент часу не знаємо, чи в нас проект взагалі стабільний чи ні. Нам треба взяти і пофіксити білд. Але в той момент, якщо ніхто не скаже, що білд розвалений, всі відчитаються на стендапі і продовжать роботу так, як будто проблеми і нема. І такого роду речі в IT є сплоч і рядом. Є якийсь кусок кода магічний, який всі читають і всі бачать, що і все лупина. Просто дивляться от раз, другий, третій, і внутрішнє ж відчуття таке, напевно, це якийсь бажний код. Але потім думаєш, я ж нещасний джуніор з маленькою зарплатою, тут серйозні дядьки сидять, вони цей код бачили, значить вони знають, що відбувається. Тобто ти внутрішньо погодився з думкою більшості. Все, що тобі треба було, це просто задати питання, що це за код. І ти би відразу думку людей привернув до цієї проблеми, і всі би тобі сказали, дійсно цей код правильний, добре, що звернув увагу, це відоме пасхальне яйце, да, в нашому продукті, але окей, ти хоча б звернув увагу. Але в основному люди проходять мимо, і проблеми якби нема. Наприклад, буває проект «Униле ге». І стадія на проєкті «Униле ге». І всі такі в депресухі. Сидять такі, думають, боже, лиш би пережити цей тиждень, цей реліз, потім трохи джека, і можна жити наступний тиждень. І наступає мітінг, на який не хочеться йти. І такий, 12-та година. І всі,
І ніхто не йде. І я не йду. І він не йде, і він не йде. І... А потім в 12:20 хтось такий, та був же ж мітінг. Пропустили. Since nobody is concerned, nothing is wrong. Зрозуміло? Далі. Ну там далі технічні речі, про які всі девелопери знають. Я не пишу юніт-тести, він не пише юніт-тести, той не пише юніт-тести, всі перестали писати юніт-тести, і всім окей. І в принципі, в нас проблеми нема, бо в нас нема юніт-тестів. То нема проблем. А потім має з'явитися хоча б одна людина в проєкті, яка скаже, чуваки, ти що, ідіоти? Де юніт-тести? І всі такі, юніт-тести! І може почнуть їх писати. Тобто, спалять його на пестрі за те, що... Прошу? Кажу, або спалять його просто на вогні, знаєш? Як ну, може бути. Тоді питання, в якій компанії ти працюєш, де з юніт-тести палять. З юніт-тести обнімати треба, цьомати, і зарплату підвищити, і на конференції відправляти. Тобто, щоб принцип плюралістичного невігластва порушити, хтось має перше сконцентровано озвучити в голос проблему, як вона є. Навіть якщо вона неприємна, навіть якщо неприємно це чути, хтось перший має сказати, що за фігня відбувається. У нас якість кода фігова, народ. Ми або це міняємо, або ні. А люди вважають, що правильно то, як поступають інші, особливо команді за цим треба слідкувати. Якщо є джуніор-інженери, то вони будуть як губки впитувати в те, що говорять мідл і сіньор. Мідл-інженери будуть впитувати те, що говорять сіньор-інженери і техліди. І так далі. Якщо сам меседж буде не озвучений, якщо проблема не буде сказана, то всі на неї заб'ють. І це може існувати місяцями. У мене ж презентація називається «Психологія впливу і IT», да? В IT. Думайте про нашу роботу. Так як мені Маринка ще не дала добро на кофі-перерву, тоді четвертий принцип. Принцип вподобань. В чому він полягає? Знову цитатка з книжки Чалдіни. Головне не хто винуватий, головне хто симпатичніший. Хто більше подобається. Неважливо, який Вася девелопер. Він кльовий чувак. Ми з ним пиво офігенно п'ємо. Пофіг, що код галіми. Головне ж кльовий чувак. Принцип вподобань полягає в тому, що ми піддаємось впливу від людей, які нам подобаються. Зараз ми розшифруємо поняття, що таке подобається, але ключова річ, якщо людина нам подобається, ми схильні більше прислухатись до її думки. І відповідно, якщо людина нам подобається, ми схильні переоцінювати її в інших сферах, всіх. Тобто людина нам може просто подобатись, як не знаю, як товариш, але ми переоцінюємо цю людину в інших сферах. Які форми вподобань? Ну, в основному нам подобаються фізично привабливі люди. В цьому немає нічого постидного. Це біологія. Нам подобаються люди, які в нашому розумінні є фізично привабливі. Нам подобаються люди, які схожі на нас або знайомі нам. Тобто в хорошому розумінні. Ми їх вже пізнали краще, вони нам більше подобаються. Не треба недооцінювати здатність компліментів і лесті. Тому люди інколи думають, роблять там компліменти або дають нещиру лесть, вона все одно має свій ефект, навіть якщо вона нещира. Людина може асоціюватися з чимось хорошим. Да? Я, наприклад, у вас можу асоціюватися з моделями. І ви будете думати, що я, наприклад, кльовий девелопер. Це не факт. То, що я роблю якісь івенти, не значить, що я кльовий девелопер. То, що я кльовий девелопер, не значить, що я кльовий собутильник. То, що я кльовий собутильник, не значить, що я буду кльовим чоловіком якоїсь майбутньої дружини. Дуже в своїй голові треба розділяти поняття лайкабіліті. Найголовніше, ми просто можемо довіряти людям і переоцінювати. Наприклад, для мене особисто це таке тупе порівняння. Ну, якимось
якоїсь людини, яка би мені мала би сподобатись по замовчу, це був би якийсь металюга, який теж їздить на Тойоті і там, не знаю, любить продукти відомої яблучної компанії. І ця людина вже підсвідомо мені подобається, тому що, га, я можу з людиною про музику поговорити, піти на якийсь концерт, і людина шарить, що Тойота кльова машина, хоч трохи пенсіонерська. Ну і любов до мако-пристроїв всім відомо, вона об'єднує людей. Так же само, як коли хтось є в компанії фанат Windows Phone, то завжди можна постібатися один з другого трошки ніжно. Да? Але що, до чого це може призвести в IT? Ми можемо переоцінювати колегу. Ми з колегою пішли, побухали кілька разів, сходили на концерт. Він кльовий чувак, дійсно кльовий чувак. Це не значить, що він кльовий девелопер. Це не значить, що він кльовий командний гравець. Він просто кльово з вами п'є пиво. Якщо і то, це взагалі офігенно в житті. Але, блін, може подобатись тімлід, просто як людина. Він кльово говорить з замовником, вирішує проблеми і так далі. Але це не значить, що він є кльовий тімлід у всьому. Тобто, що він слідкує за процесами, за практиками, за метриками і так далі. Ви просто його переоцінюєте. PM може бути кльовим, успішним чуваком. Вам подобається стиль його життя. В нього кльова хата в Сокільниках, дві машини і офігенна дружина. Це не значить, що він кльовий PM. У нього просто кльове життя, успішне, треба й собі такого хотіти. Але це не значить, що людина кльова саме професійно. І так далі. Ну і дуже часто ми ще переоцінюємо замовника. От бувають випадки, коли ми вважаємо, що замовник все знає, все порішає, бо він такий кльовий чувак. Або він нас ніколи не звільнить, бо ми з ним пили пиво. У мене були такі замовники, з якими ми могли цілу ніч гульбанити. Вранці я єлі вставав, і то після ібупрофена. А потім на ранок таке, Тарас, де робота? Ти як ми ж бухали цілу ніч, коли я мав труби? І що? Бухання одне, робота інше, стосунки поза роботою третє. Тому ще раз підсумовуючи цю, секцію, буде інший слайд, я згадав, що воно наступне. Ми піддаємося впливу під людей, які нам подобаються. Ми штучно можемо робити ситуації, щоб підсилити цей ефект. Наприклад, зараз популярна тема, ну, в тімбілдингі в основному була це там давати гроші на АТО. Ми, наприклад, даємо гроші на АТО. Інколи можна піти там в боулінг, в картинг, whatever, а гроші, що залишились, дати до АТО. Але я в IT доволі давно, і завжди популярна тема в IT на тімбілдинг була яка? Просто піти посидіти, плотно похавати, в основному в таких заклад, в який ти не ходиш. Це ж тімбілдинг. І випити все то дороге, що ти так собі не купляєш. А оказується, є така дуже відома техніка, яка називається ланчева техніка. І люди довели на базі великих досліджень, і Чалдіні приводить результати цих досліджень, що людям легше продати ідею, коли ми їмо. І ви не думали ніколи, що замовник приїжджає і веде в основному на ланч. Замовник приїжджає і веде на вечерю. Рідко, коли замовник приїжджає, каже, йдемо на картинг. На картинг хочемо ми, а замовник в основному веде на вечерю. Коли якась бізнес-комунікація, то завжди кажуть, що йдемо на каву там, не знаю, з сирником. І коли ти сидиш за якимось обідом, дуже легко продати ідею. Дуже легко сказати, наприклад, тост. Там люди не люблять писати там на джаві. А ти хочеш якийсь компонент на джаві. І ти по п'яні розказуєш, яка Java крута, а потім береш всім Хугардена за мой счет, береш Хугарден за Java. І всі, гоп, за Java. Це що? Ще публічне зобов'язання спрацювало. Ти ж вголос сам сказав, тебе ніхто не тянув. І гоп, випили Хугарден, всі на ранок приходять, рекваріми, ти такий-то компонент на Java. Ти такий, я не люблю Java, але я ж за неї пив. І все. Це зрозуміло? Тому тімбілдинги, всякі корпоративні вечірки, кофі-брейки, навіть сьогодніші, вони всі призначені для того, щоб вам продавати легше ідеї. Бо коли ви наїдені, наситені, комунікуєте, принцип вподобань працює найбільш ефективно. П'ятий принцип, про який говорить Чалдіні,
Тобто ми під, ще раз нагадую, ми піддаємось впливу через якісь засоби впливу. От Чалдіні вважає, очевидно, що одним засобом впливу є вплив авторитету. Знову цитатка. «Слідуй за обізнаним», – казав Вергілій ще дуже-дуже-дуже давно. В людей є природня схильність відчувати зобов'язання чи якийсь обов'язок перед людьми в позиції авторитету. Наприклад, Чалдіні розказує про нереальний приклад в книжці, який мені дуже запам'ятався. Коли був експеримент типу на тести на пам'ять. Тобто був електричний стіл, електричний стілець, який давав заряди. Був якби вчений, який якби керував цим процесом. І була людина, яка задавала питання. У випадку, якщо питання було задане і відповідь правильна, то експеримент продовжувався нормально. Якщо відповідь була неправильна, то вони збільшували заряд струму і били людину, яка давала відповідь на ці питання, струмом. І тобто, і був, ну, цей експеримент полягав в тому, що запрошували людину, яка мала задавати питання, тобто саме людина, яка задавала питання, приймала участь в експерименті. Ну і задавали питання, ясне діло, люди з певним інтервалом не справлялися, їх били током, і ця людина продовжувала бити їх током, причому були випадки, коли сила струму там в два рази перевищувала смертельну, і люди, які задавали питання, про це знали. Ясне діло, що насправді ніякого струму не було, що просто та людина, яку типу били струмом, вона була просто професійним актором, яка імітувала болі і так далі. Але основна фішка полягала в тому, що навіть будучи нормальною, здоровою, психічною людиною, маючи цього авторитета, якби лаборанта, який керував цим процесом і казав, продовжуйте. Людина якби слідувала за авторитетом, замість того, щоб просто сказати, я більше не буду. Тому що той казав, продовжуйте, і він продовжував. Тому ми піддаємось авторитету, маючи на увазі якісь атрибути авторитета. Наприклад, в когось солідний job title. От подобається, є там всякі наших конкуруючих компаній, там всякі Senior Customer Account, там Project Delivery Manager, там 100-500. Звучить солідно, людина розумна, авторитет. Хтось піддається впливу на зовнішній вигляд, на якийсь там одяг, да? Популярно в деяких фінансових установах, в уряді і так далі. Людина в костюмчику, значить авторитет. Дуже ми піддаємося впливу до високих людей. Ви помітили, що всі політики в основному високі люди. Такі люди, як Путін там, чи Наполеон, це в основному винятки. Більшість, середній ріст там, політиків вище, ніж 1,86 м. Тому що нам подобаються високі люди. Ну і є атрибути авторитету. Там годинник, окуляри, я не знаю, дорогий телефон, ключі від якогось ленд-крузера. І відразу здається, що ця людина є більшим експертом, чи вона насправді є. Тобто всі ці елементи дозволяють нам якби нанести додатковий шарм авторитетності до людини. Ви замітили, всякі консультанти, вони в основному одіті як консультанти, да? Такі потягнуті, сумочка. Особливо, коли Amway тобі так впарюють, такий серйозний консультант по продажам Amway. Тому чи, коли у вас є сумнів, чи ця людина є авторитетом, чи ні, просто постарайтеся цей елемент несподіванки, коли вам дзвонять, або приходить авторитет, або заходить, убрати. Тобто просто, щоб це було як нормальна процедура, нічого такого. Спитайте себе, чи ця людина дійсно є авторитет в тій області. Я дуже хороший приклад привожу, і на мене завжди колеги якби ображаються. У нас є такий чат на Лозіці автомобільний. І там вже люди не тільки з логіки, вже всі звільняються, вертаються, ну життя, да? І там просто хтось задає питання, а як мені вибрати там то, той елемент, там, шини зимні, такі-то, такі-то. І там такий просто, не знаю, спитайте експерта. Всі сидять, і нікому на долю секунди не задасться питання. В чаті сидять айтішники. Їх можна спитати, як правильно написати код, як правильно написати тести, задизайнити архітектуру там, чи ще щось. Але вони не є експертами.
Да, можливо, людина добре розібралася, і можливо, те, що вона говорить, дійсно є правильним. Але треба кожен раз шукати докази експертності. Да? Задумайтесь на долю секунди. Чувак, який працює в IT, пише код на Java, в окулярах, півтори години вам впарює щось по психології, не маючи відповідної освіти, і ви, типа, слухаєте. Чому? Ваших... розібрався в темі. Ні, я не є авторитетом в цій темі. Людина, яка би була авторитетом, вона би розказала це значно краще. Просто на мені десь присутній шарм авторитету. І вам здає... Да. І вам здається, що я шарю. Насправді це може бути так, а може бути і не так. Ще раз я кажу, всі ці засоби, вони не є засобами впливу постійно. Тобто вони всі можуть бути в добро, да? Якщо приїжджає хороший лікар швидкої, хороший дійсно спеціаліст, і він каже, бігом, робимо укол туди, укол сюди, там, не знаю, розряд, заряд, whatever. Ти ж йому довіряєш, він авторитет, він шарить, вам пощастило. Принцип авторитету працює в добро. Я розказую про випадки, коли принцип авторитету може працювати в зло. Це зрозуміло? Далі. Ну і до чого тут взагалі IT, да? Я вже розказував про мега delivery, senior delivery, customer manager, там, satisfaction, service, whatever. Так же само присутній принцип авторитету в IT. Хтось там має якісь засоби додаткові для авторитету, хтось женеться за якимись титулами, да? Senior delivery architect. І ти думаєш, ну людина GSF не посоветує. А може і посоветую. Це специфічна Java-технологія, яка є лупиною. Неважливо. Але ж може порадити. Бо ти думаєш, що людина шарить чисто за те, що в неї є титул. Або людина там 100-500 років досвіду. Ну так, да, інколи, скоріше за все, вона бачила більше в світі. Але не факт. Тому кожен раз, коли ви думаєте, що ви можете попасти на принцип авторитету, задайте собі питання, чи той сіньор-чувак, який сидить з вами в кімнаті, дійсно сіньор? Чи він просто хотів дофігіще бабла, в мідл вилку не попадав, йому дали сіньорську зарплату, як результат його зробили сіньором? Сорі. Приходить архітект і каже, тут фігачим на тому. Задайте йому одне просте питання. Ти хоча б прототипи на тому і на тому сам, своїми руцями, нафігачив? Якщо він скаже, да я системи заделиверив на цих технологіях, ну людина авторитет, то дійсно не поспориш. Тоді з нього тоді можна і спитати, як з авторитета. А якщо чувак просто почитав 2 сторінки на Вікіпедії бігом, перед тим, як іти до вас в кімнату, ну то окей. Менеджер такий солідний, все порішає. Він шарить взагалі книжки якісь читав, знає, як мітігейтити ризики, розуміє, яка різниця між Agile і Waterfall, що це взагалі поняття, які порівнювати не можна. Десь ви в резюме побачите Agile versus Waterfall або whatever, за таке просто хочеться так от. Або там Extreme Programming, чуваки, ну давайте Extreme Programming, фігачим код до утра, Extreme Programming. Значить, людина взагалі не розуміє термін Extreme Programming, звідки він пішов. З цією людиною нема про що говорити, людина не експерт. Ну і найголовніше, на що ми всі попадаємося, ми всі довіряємо замовнику. Ми всі довіряємо замовнику наскільки, що ми думаємо, що замовник сам розуміє, що він творить. Це абсурд. І в мене є про це інша доповідь, яку я недавно розказував в Києві, тиждень тому. Ми всі переоцінюємо сили замовника і вважаємо замовника завжди правим. Це велика помилка. Приклади, коли це діє проти нас, я тільки один слайд взяв з тієї презентації, цю презентацію. Замовник може нав'язувати нам конкретне рішення, конкретний фреймворк, конкретний тул, не розбираючись в суті проблеми. Дуже часто на конференціях я чую таку думку, на що ми взагалі йдемо на роботу. Я маю на увазі інженіринг, да? Девелоперів, QA-ів, техлідів, тімлідів, PM-ів і вище. І завжди є такі кльові слайди. Нам треба задовільнити замовника. We need to bring value to the customer, make customer happy,
Скільки разів ви чуєте це, да? Я вважаю, що це все булшіт. Замовник платить нам гроші за наші знання і досвід, щоб ми вирішували його проблеми, навіть якщо то, що ми йому пропонуємо, йому не подобається. Тому що замовник може нав'язувати таку фігню і такі рішення технічні, і наслідки яких він просто не розуміє. І, на жаль, на своєму поточному проєкті я інколи з таким стикаюсь. Тому кожен раз треба собі задавати, чи людина дійсно є авторитетом. Я авторитет в деякій мірі, в написанні коду. Ви зі мною можете поговорити про Java, про тестування, про XP, про Scrum, про Kanban. Ну, я не є експертом в психології, і я не є експертом, не знаю, там, в project менеджменті. Останній принцип, після якого ми будемо підсумовувати все почуте, принцип дефіциту. Формуючи штучно чи не штучно принцип дефіциту, ми можемо впливати на людей. Цитатка з книжки Чалдіні. Дуже часто відбувається, не хочу зараз образити, як завжди, слабку половину людства, але в мене це постійно виходить. Дуже популярна фраза «я від тебе піду» звучить від жінки, а не від чоловіка. Да? І коли штучно формується оця ситуація, що щось може бути втрачене, то воно зразу ж чоловік може там встряхнутись. Да? О, Боже, я її потеряю. Де я таку ще знайду? Окей? У нас є... Ми всі айтішники, да? Ну, в основному більшість людей, яка тут працює. І в нас на Лозівці є хороша штука зимою і літом. Літом у нас в 3-й годині дня, в п'ятницю, є морозиво. Взимку у нас в 10-й чи в 11-й годині ранку в п'ятницю є всім свіженькі, офігенні круасани, безкоштовно. Круасан коштує 6 гривень, 7. Мороженко коштує, ну, найдорожче, кому повезло, хто добіг. в таке здоровий ріжок, гривень 15, напевно. І коли морозиво є, воно нікому не потрібне. Воно нікому не потрібне в сусідній рукавичці напроти, на хімічний. Чи воно нікому в ларику, навіть при вході в логіку, не потрібно. Ну, як тільки морозиво є безплатно в офісі, і його мало. Всі знають, що прийде, в нас є скайп-команда. Вона відома на Лозівці, вона прибігає і каже, що це на команду. В пакети. Да? Як тільки доступність якогось ресурсу є мінімальною, всі її цінність завжди перебільшують. Люди вважають, а ще така річ. Стосовно мотивації, там трошки переключається з темою Андрія, але це така проста фраза, що вас наштовхнути на думку. Людей ніфіга не мотивує здобуття чогось. От скажи людині там, ти кинеш курити і проживеш на 10 років більше. Та пофіг, зато ті роки будуть офігенні роками в моєму житті. Тарас, кидай пити, не дотянеш. Та яка різниця, зато ті вечори можна щось згадати. Або там, якщо ти будеш відкладати по $100 зарплати автоматично там, на якийсь банківський рахунок, то через 10 років ти зможеш купити собі Деуланос. І ти такий, і що? Тобто мотивація здобуття чогось, вона не працює. А тепер скажи людині просто, от то же саме, тільки скажи. Кожен місяць будеш мати на $100 менше. Але через там 10 років дамо тобі там, скільки вийде, там, більше 10 тисяч. Ти такий, ні-ні-ні, мені ці $100 зараз треба, от зараз. Або там, якщо ти не кинеш курити, то здоров'я втратиш от через місяць. І от втрата чогось відразу мотивує людину. Здобуття ніфіга не мотивує. Втрата чогось мотивує. Задумайтесь про це. Чому це працює? Працює тому, що це якби стереотип того, що мало, то кльове. Да? Друге, є така теорія психологічного реактивного опору. Вона полягає в тому, що якщо щось у нас було,
а потім щось нам обмежують, то якщо нам треба пройти через те, що нас обмежує, воно нас буде більше мотивувати. Наприклад, на базі цієї теорії пояснюється феномен Ромео і Джульєти, що задається питання, які би були в них стосунки, якби Монтекі і Капулеті не були ворогуючими сім'ями, якби вони казали, та мутіть собі, можете навіть під ранок додому приходити. Коли є якась дія, яка наштовхується на опір друзів, батьків, там, половинок, роботодавця, ця штука більше мотивує, чим відсутність цього. Цензура дуже сильно мотивує. Якщо вводиться цензура, відразу людям стає не пофіг. От Хабра-Хабр – відомий ресурс. У нас неформальна обстановка, я люблю ці івенти. Хабра-Хабр – відомий ресурс. Заборонили в Росії вже все. Вже забороняють Apple Store, забороняють доступ на Доу, навіть на український, доступ на херову тучу сайті. Я вже чекаю, не дочекаюсь, коли їх від Свіфта відключать і так далі. Ноль на масу. Тут гоп, Хабр взорвався, топ-стаття, в Росії не можна зайти на pornhub.com. І тупо коменти, от проксі така, обходимо так, от проксі сяка, обходимо. На все інше пофіг. Зачепили заживе. Було щось в мене забрали. Опір. Теорія психологічного реактивного опору. Щось було, забрали. Якби не було, то проблем би взагалі ніяких не виникало. А то, що забрали. Тому цей принцип працює тоді, коли щось було доступне, а потім його почали забирати права. Наприклад, про приклади в ІТ потім поговорю. Найбільше я з тим зіткнувся з ріелторами. Це взагалі феєрична історія. Львівські ріелтори – це просто… хотів зняти хату на Бальзака, тут напроти логіки, біля бельгійського містечка. Дуже мені тоді хата треба було потрібна. Тобто в мене дата, коли мені треба з'їхати, і в мене житла нема. Слава Богу, в мене є друг Артем, в якого я прожив майже 4 місяці в тому році. Феєричний рік. Але whatever. Я приходжу на другу годину, а там уже люди. І такі, знаєш, ви на яку? Ми на другу. І ми на другу. І ти такий, відкриває двері, і реально вбігаєш в ту хату. І такий, і якби ти сам спокійно, це реальна історія життя, якби ти сам спокійно обдивився ту хату, ти б якось оцінив там плюси, мінуси, whatever. Але так тобі створили штучно дефіцит, і ти переоцінюєш вже якість цієї квартири. Тобі здається, що ти таку більше ніде не знайдеш. Ще є поняття унікальності. Людям подобається мати щось унікальне. Це Джон Леннон на цій салфетці, коли був говно, розписував ручку. Продамо на аукціоні за 100-500 тисяч доларів. Ні в кого ж такого нема. Дійсно, нема. Людям подобається мати якусь унікальну річ. І це за рахунок цього можна маніпулювати людьми дуже сильно. В IT це взагалі унікальна таска. Все, відразу, я хочу це робити. Всі стоять став вже лучшими девелоперами. Я це з тестами навіть зроблю. В деяких компаніях є люди з унікальним скілсетом. Ви подумайте, заробляють не ті, хто працюють більше або працюють довше. Заробляють більше ті, хто мають унікальніший скілсет, який важче знайти на ринку. Причому цей скілсет може бути дійсно унікальним, а може штучно за допомогою принципу дефіциту сформований. Інколи буває, що заходить мега-унікальний проєкт, де якісь нові технології, нова архітектура. Все, всім відразу знову захотілося кодити. До того всім хотілося на EPAM, тепер всім захотілося кодити відразу тут. Тому що унікальний кльовий проєкт. Дуже популярний принцип психологічного реактивного опору в IT. Нас, наприклад, можна карточкою пробивати, коли хочеш, і воно просто трекає час, але нема такого, що треба пробити карточку там в певний час. Коли я працював ще в Ужгороді, у нас взагалі була свобода. Приходиш, коли хочеш, уходиш, коли хочеш, і як результат виходило, всі реально перепрацьовували, тому що тасок було багато, не встав, не було таке, що хтось шарився. А потім в певний момент часу сказали, треба трекати час.
Давайте ви будете нам відсилати лист, коли ви прийшли на роботу, коли ви пішли з роботи. І опір відразу. От нічого не помінялось. Треба лист написати. Скільки часу, скільки на роботі ти проводив, так і лишилось. Але внутрішньо, курвить, що відбувається? Тарас сів, написав груві скрипт, який рандомно в проміжку від 9 до 10 вибирав час, проміжку від 7 до 8 відбирав час. Це все закрутив в батнік, цей батнік віддав всім в компанії. Всі приходили, двічі клікали, відсилалися імейли. В кінці дня я прийшов, я пішов. Але сам факт, що опір спрацював. Дуже важливо розуміти фрілансерів, які вертаються в аутстаф чи в аутсорс. Фрілансерський дух дуже важко вбити. Коли він в тебе є, ти знаєш, ти можеш погуляти, поспати, бухнути, а потім, якщо що, ввечері ти ж берешся силами і накодаєш. Це одне. А потім тобі треба вертатись в офіс, де треба ходити на мітінги, де треба трекати години, де треба приходити там до 11 і уходити після 6. Відразу опір. Тому рекомендація рекрутерам і людям, HR-ам, які працюють, фріланс вертатися в аутсорс доволі важко. Я не кажу, що це неможливо, але треба розуміти специфіку, що людині на початках може бути важче. Фіксований робочий графік. Є в Львові багато хороших компаній. Дуже багато. Не буду називати, де вони колись знаходились. Ти приходиш, кльова компанія, кльове інтерв'ю, кльовий офіс, дають запеху, жизнь удалась. Тобі кажуть, Тарас, у нас фіксований робочий день. Приходиш, коротше, на 9-ту, за спізнення, будемо трошки грати. І сидиш там по 6-й. Ну, що тут такого? Тато, мама так працювали, тьоті в Макдональдсі, там, не знаю, теж так працюють. А ти все, ти вже не можеш, ти вже привик до свободи. І все, ти ніколи на таке не підеш. На одній відомій глобальній львівській корпорації, який я колись працював, як переїхав до Львова, різко зменшилась кількість чая на кухні і забрали молоко. Ну ніхто тобі не гарантував, що буде постійно чай і молоко. Це тобі просто повезло. Але як тільки було, а потім забрали, відразу опір. Це працює принцип дефіциту. Тому таким чином можна маніпулювати людьми. В IT тим більше. Ми закінчуємо. Замість епілога, дуже кльова цитата з самої книжки Чалдіні, вона мені дуже нагадує моє особисте життя взагалі, і хорошим буде завершенням цієї доповіді. Ми всі кудись спішимо. З кожним днем ми кудись летим, спіши жити, да? Ми створюємо дуже недовготривалі знайомства з людьми. У нас кожен день вибір, коли йти на роботу, коли йти з роботи, купляти MacBook чи не MacBook. Можна заказати хавку сушиї з корови кольорової, там можна з піца 1-2-3, піцу вибрати на тімбілдинг. Це ж проблема зараз. Це кожен доказує, що він просто був і знає найкращу піцу в місті. Ми дуже багато подорожуємо. У нас інколи ми навіть не встигаємось насолодитися подорожами, тому що в нас краєвиди дуже часто за очима змінюються. Ну і ми дуже багато міняємо навіть місце життя. А мозок у нас один. Наша здатність обробляти, прокомуніковувати і аналізувати інформацію обмежена нашим мозком. Рано чи пізно мозок вигорає. Він просто каже, я не вигрібаю, і за ці речі я взагалі не парюсь. Знаєте, так часто собі говориш. Тут будь-як буде, тут будь-як буде, а тут я включусь і подумаю. От в ті ситуації, коли ми не маємо часу аналізувати, і включаються і наші стереотипи. Стереотипи особливо часто включаються в IT-сфері, тому що технології розвиваються нереально. Колись фронтендер – це була людина, яка просто могла HTML-елементи розмістити на сторінці, зробити якийсь пейдж-лейаут, якийсь он-клік навісити і все. Да? Тепер фронтендер – це людина, яка має знати там Angular.js, React.js, Ember, різницю між цим всім, а може писати взагалі сервер-сайт на JavaScript за допомогою ноди. Це за якісь нещасні там 3-4 роки. І якщо ти цього не знаєш, ти вже не фронтендер.
Джавіст раніше просто фігачив формочки, там, Spring MVC, все, Java Developer. Тепер, якщо ти не рухаєшся в сторону Big Data, якщо ти не рухаєшся в сторону Highload, або якщо ти не рухаєшся в сторону Event-Driven, там, скали, аки і так далі, то ти лузер, ринок тебе змиватиме по чуть-чуть. Якщо ти manual QA і не задумаєшся про те, щоб стати automation, то пора задуматись. Якщо ти automation QA і не задумаєшся про те, щоб стати ще крутішим автомейшеном і могти заавтоматизувати просто все, то треба теж задуматись. Якщо ти sysadmin і не дивишся в сторону DevOps, то тебе теж змиє ринок. Тому ми мислимо стереотипно. Ми не використовуємо всю інформацію, яка в нас є, ми використовуємо одне джерело знань. Як зараз інколи вибираються технології для конкретних рішень? Такі, там, можна вибрати то, то і то. То. Мені назва більше подобається, в резюме буде гарніше. Ще краще може бути, там, ми з Васею були в бані, він сказав, кльова технологія. Ну і багатомільйонний проєкт фігачимо на тій технології. А що? Коли в нас є ізольований шматок інформації, який ми єдиний прийняли за основу, ми можемо зробити помилку. Тупу помилку. Бо ми просто спішили, замучились, технології розвиваються, ми не встигаємо, треба приймати рішення, часу нема, ми мислимо стереотипно, піддаємося від впливу, впливу авторитету від замовника, вплив соціальних вподобань, соціального доказу від колег, і ми приймаємо рішення, які можуть нас призвести до помилки. В цьому і суть взагалі цієї презентації. Поради в стилі капітан очевидність. Знайте, що це взагалі є. Ви, по крайній мірі, тепер нагадали собі, хто нагадав, хто не знав, дізнався, що є 6 засобів впливу. По крайній мірі, це вже краще. Якщо вас наступає в житті будь-яке важливе рішення, професійне чи непрофесійне, особисте, змініть поточні умови. Поїдьте в гори, поїдьте в Барселону. Єдине місце в Європі, в якому можна жити. Поїдьте, я не знаю, на море кудись. Поїдьте, та не знаю, до батьків поїдьте, якщо ви не місцеві. Просто подумайте, візьміть час і подумайте, якщо це дійсно важливе рішення. Якщо ви припускаєте, що ви можете зробити помилку, окей, тоді можете мислити стереотипно. Зберіть більше даних і продумайте це рішення. І саме в кінці, про що завжди говорить Чалдіні, і що, слава Богу, добре розвинено в жінок, і на порядок гірше, на жаль, розвинено в чоловіків, це інтуїція, да? Внутрішній голос. У випадку любої ситуації, невизначеної, коли ви не знаєте, як правильно вчинити, ви все проаналізували і так далі, що в кінці кінців нічого, крім інтуїції, нам, на жаль, не лишається. Але треба, по крайній мірі, розуміти, що це важливе рішення, я знаю, що я можу піддатись впливу, я зміню поточні умови, я дам собі трохи часу подумати. Ніколи не міняйте роботу, відразу не кажіть «да» на інтерв'ю. Навіть якщо було офігенніше інтерв'ю, просто нереально. Кльовий чувак, кльовий проект, емоції зашкалюють, все. Можливо, це дійсно правильне рішення. Дійсно. Та воно залишиться таким же правильним, якщо ви прийдете додому, ви зробите капучинко, там, не знаю, зоряне сяйво, подумаєте і через 2 години віддзвонитесь. Нічого ж не поміняється. Хіба це мега унікальний проект, що захайлять просто. Так же само, якщо ви хочете когось наняти, якщо ви з іншого боку. Прийшов чувак, ви на емоціях, просто, боже, крутий чувак, берем, Галя, роби офер, бігом, бо втрата. Ти такий, гоп, давайте по списку технічних питань. Може, ти не об'єктивний, може, тобі просто сподобалось, що він в футболці Black Sabbath, та це твоя улюблена група. Може, він просто пошутив удачно. А коли ти на емоціях спішиш кудись, мислиш стереотипно, ти можеш промазати. Тому приймайте більш обґрунтованіше і правильніше рішення в своєму житті. Дякую, що прийшли на мою доповідь.